Пане Євгене, розповідайте, будь ласка, що зараз на Бахмутському напрямку, зокрема на тому відтинку, де ви зараз перебуваєте, і чи були спроби штурму з боку рашистів цієї ночі? За вчорашній день обізяни як сказились. Я так розумію, це в них, можливо, до роковин битви під Крут. У нас дуже важкі були бої. На 5-7 км лінії зіткнення вони пробували штурмувати. Були такі сильні стрілкові бої, використовували всі свої засоби, стріляли з артилерії, з мінометів, АГС активно в них працював. Але на всій межі між нашими силами оборони та офіцерськими силами оборони, силами наступу, наші захисники ні одної позиції не здали, дали жорсткий, такий жорсткий відсіч. І ми зараз стоїмо, і ніхто ніякі позиції не покидав, стоїмо, тримаємось. Вчора був сильний туман, а в сильному тумані сильно пташки не можуть працювати. Довелося використовувати чисто свої вогневі засоби і коригувати вже з місця. Було дуже складно. Тобто хлопці трималися, вночі погода така. Зараз у нас, як ви бачите, трошки сніг випав. Ну, тримаємось. Пане Євгене, ми зараз бачимо, що ворог концентрує чималу кількість своїх сил, зокрема на сході нашої держави. Схоже, що підтягнули резерви. Чи відомо вам, хто саме, звідки ці підрозділи? Які саме підрозділи, складно сказати, але це регулярні війська, а також добавлені до мобілізованих. Тобто є тут і техніка ворожа, і вона катається, активно катається, але не приймає якихось спроб наступу саме з техніки. Тобто вони техніку використовують дуже слабо. Тому що, ну, можливо, розуміють, чи у них її не так багато залишилось, і це дійсно так. Але штурмують не так, як це було місяць-два місяці тому. Тобто це не ПВК «Вагнер». Це не живе м'ясо, яке просто йде і помирає. Це більш підготовлені воїни. Я так можу так думати, що у них був якийсь час, можливо, місяць-два на підготовку, воюють більш злагоджено, воюють з певними такими, ну, правильними інтервалами з дистанцією, використовують всі можливі свої вогневі засоби, стараються не підставляти себе, не йти там на повал, не витрачати своїх людей, як це робили ПВК «Вагнер». Тобто з ними воювати трошки складніше. Пане Євгене, регулярні війська, як ми розуміємо, це десантно-штурмові підрозділи, які підтягнулися. Ну, так, це в основному у нас тут те, що ми знаємо, те, що слухаємо по перехопленням, це ДШВ. Їх тут більшість. Тобто на тому відтинку, де стоїть саме батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення «Азгвардії», це ДШВшники. Тобто є ще якісь мотострілкові бригади. І ми бачимо ті бехи, ми бачимо ті бетери, які тут, знаєте, там буквально 400-350 метрів від позиції наших побратимів. Вони проїжджають, але вони не використовують ці саме засоби для того, щоб штурмонути позиції. Тобто вони, ну, розуміють, що просто у наших хлопців є якби і матадори, і анлави, і ми використовуємо свої вогневі засоби, щоб не дати коробочкам під'їхати і попрацювати по нашим позиціям. Пане Євгене, ну ми сподіваємося, що хоча б один, як найменше, леопард доїде до Бахмуту для змоги подальшому контрнаступати. Пане Євгене, от один український військовослужбовець також в телеграм-каналі своєму писав, що траса Костянтинівка-Бахмут прострілюється окупантами. Наскільки росіяни близько до траси і чи можете ви про це говорити в прямому ефірі? Це дійсно так, частина траси вже, можливо, прострілюється, і те, що ми знаємо, тобто нам вже нас попередили, сказали, що там проїжджати небезпечно, але наскільки орки близько підійшли до траси, мені складно сказати. Тобто ми стоїмо трошки на другому відтинку, і я сподіваюся, що не буде такого, що вони зовсім трасу Костянтинівка, саме Бахмут, зможуть перекрити. Тобто там зараз дійсно складна ситуація саме на цьому відтинку, і проїздити не бажано цим маршрутом. Тобто саме через Костянтинівку на Бахмут. Пане Євгене, як змінилася ситуація у самому місті Бахмут після того, як ворогу вдалося просунутися дещо з півночі? Якщо дивитися по карті, північний захід, навіть північний схід, точніше, навіть там в околицях Соледара. Як змінилася ситуація після цього? Якщо з моральної сторони,
то спілкуючись з хлопцями, розумію, що сильно не змінилось. Тобто ніхто там не планує прокидати позиції, ніхто, ворог не заходив в сам Бахмут. Але дійсно ситуація трошки ускладнюється тим, що в принципі, будемо відверті, є варіант того, що можливе оперативне оточення. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ці ж Абрамси, ці леопарди встигнуть доїхати, не те, що встигнуть, а зможуть надати допомогу нашим військовослужбовцям, які стоять тут, які тримають саме цей відпінок, і не дати, знаєте, ворогу до цього часу закріпитися на якихось позиціях. Тобто нам дуже необхідні засоби, які будуть працювати на цьому напрямку, які не дадуть ворогу ще далі просунутися. Тобто нам потрібні люди, високомотивовані люди, які розуміють, навіщо вони тут. Нам зараз це дуже необхідно. Тобто банально просто змінити деяких хлопців, які там з легкою контузією або там з легкими пораненнями повертаються в стрій, тому що вони розуміють, що вони не хочуть залишити своїх побратимів. Тобто в мене хлопці, от вчора отримав поранення, один боєць під час стрільби з кулемета в долоню. І він каже, я не можу поїхати, куди, давайте там перевіжіть мені якось. Тобто в нього пробита долоня на виліт, і він каже, що я не хочу покидати вас. Тобто максимальна лояльність друг до друга, максимальна підтримка, і всі розуміють, що, особливо наші хлопці, що треба стояти, треба триматись. І це надає нам сил. Пане Євгене, дійсно, за вашими історіями, розуміємо, наскільки вмотивовані наші українські захисники, що не скажеш про окупантів. Євгене, і ще ширилася соціальними мережами інформація вчора, що окупанти взяли під свій контроль Благодатне під Бахмутом. Чи можете ви спростувати, чи підтвердити, чи все ж таки зберігаємо інформаційну тишу і чекаємо офіційних заяв від Генштабу Збройних сил України? Будь ласка, поки чекаємо. Є інформація, але не хотілося порозповідати. Пане Євгене, і на сам кінець, ми розуміємо, що необхідні там і танки, і бронетехніка, але, можливо, є те, що необхідно вашого підрозділу із тим, з чим ми можемо допомогти, так, умовно, інформаційно, сповістити глядачів, що ось є потреба, на що потрібно задонатити. Ми з радістю долучимося до такої хорошої справи, тож можете озвучити, так, а потім на Ютубі ми підкріпимо там чи банку, чи номер рахунку, так, благодійної організації, яка якраз таки займається, чи вашого батальйону, наприклад. Якщо ви не проти, я інформацію хочу, щоб поширили деяку. Я розумію, що в нас зараз не початок війни, що пройшов уже рік, майже рік, так. Багато людей, можливо, втратили, не втратили мотивацію. Деякі хлопці, які хотіли, казали, що готові йти воювати, зараз трошки не розуміють, навіщо воювати і навіщо їхати там в Донецьку область, в Херсонську область, там їхати на північ України. Але я б дуже хотів би всіх попросити максимально згуртуватися, максимально бути єдиним, щоб у нас була, знаєте, така єдність, консолідація нації, щоб те, що було у нас на початку війни, воно все-таки зберігалось, і ми в середині країни не роздували між собою. Я це дуже сильно всіх українців хотів би попросити, всіх хлопців, всіх дівчат, щоб ми не, знаєте, в середині країни не зрощували якогось ворога і не дивились там на тих же. Безумно не подобається ця людина, я про неї вискажу, про Тищенка, так, про Юлю, яка там поїхала куди там в Дубаї. Давайте зараз сконцентруємося на нашому ворогі. А ворог у нас зараз один, це Росія, це загарбник, який прийшов зі зброєю. Після знищення цього ворога, після того, як ми повернемо наші кордони, ми вже будемо всередині країни розбиратися. Я впевнений, в цьому буде все у нас прекрасно, ми будемо квітучою країною. Але зараз, будь ласка, зберіться, подумайте про захисників, які стоять тут. Подумайте про те, про ту допомогу, яку ви можете надати. Хлопці, які дійсно хотіли, які там по певним причинам до сих пір не пішли, але можуть піти. Також подумайте, ви необхідні своїй країні, ви можете підготуватися. І немає у нас, я зараз за наш батальйон, за батальйон «Свобода» скажу, у нас немає такого, що ми кидаємо, як там деякі кажуть, гарматне м'ясо. Ми всіх бійців готуємо. Тому, якщо ви хочете, можете приєднатися до нашого батальйону, можете приєднатися до батальйонів, які показують гарний
результат на певних відтинках. Щодо забезпечення, яке б нам зараз було б вкрай необхідно, це Mavic 3 і Mavic 2 Enterprise, які показують і в день, і в ніч трансляції, і ми можемо коригувати нашу артилерію або працювати зі скидами. Тобто літальні апарати будь-які, якщо це Mavic'і, якщо вони можуть бути надані нашому підрозділу, вони нам дуже необхідні на цьому відтинку. Це край необхідні речі, це край необхідна річ, яка тут просто дуже швидко виходить з ладу, так як ворог постійно використовує антидронні пушки, і у нас буває таке, що за день і один, і два літальних апарата просто втрачається.